сестри, вже сповнився час. Нехай ім'я нашого Господа Ісуса Христа буде прославлено. Слава Богу! На сьогодні, як вже було у нас в гості, відвідали нова каховка. Тепер ми сьогодні будемо мати служіння нової каховки. Таке не вони в нас в гостях, а ми в них, бо вони нам будуть служити. Хочеться, щоб вони ми разом мали Боже благословіння. Тому піднімемось, попросимо Божого благословіння. Стоя, будемо співати псалом, хай Бог благословить. Номер 2 за 10 хочемо би. Народ твій буде мій народ, а
сказав, чи є моє дозвіл. І пішла вона писати, збирала з синцями, а припала до нього на ділянку поля Боазу, є великого крові. І ось прийшов з дітей Боаз і сказав, що Господь з вами. А вони сказали, нехай Господь благословить тебе. І сказав Боазу тобі свого, поставленого з синцями. Щастя дійсно. І той до слова поставлена з синцями, сказав, дійсно, молодянка вона звернулася з новими з малорійських тілів. А вона сказала, нехай я збиратиму, там збираємо снопами за синцями. І пішла вона і стала із самого разу аж до тепер, а вдома була мама. І сказав мені Боаз, то чуєш, дочка моя, не ходи збирати за іншому полі, і не йди звідси, і так поставте моїх дівчат до дальшого поля, де буде жати, і ти піде за ними. І ось я наказав слугам не займати тебе. А як справи, то піде вночі та й напише свого, щоб на черту. І впала вона в дочі своєї, спонилася до землі і сказала йому, чому знайшла я в моїх очах, чи ти прихилися до мене, хоча я чужа. І збирала вона на полі аж до вечора і вимотала все, що назбирала, і було близько ефи ячмену. І понесла вона і йшла до міста, і сверху побачила, що вона назбирала. А вона виняла і сказала, та й дала їй, щоб влаштувала собі її. Зрозуміло, що в них нічого не лишилось. Йде думають, ті поля вже давно були вкладені,
І вже нічого немає. І, ну, а за що жити? І бачимо, що я так розумію, що можливо такі найдемі почали ставити свої руки на ліс і кажуть, що у нас є такі закони в нашому краї, що коли жнуть поле, то колоски залишають для тих, хто не має нічого, що вони можуть розбирати. Я думаю, що можливо вона їй це сказала. І Рут, вона, знаєте, як написано, що вона так захотіла, можливо, навіть полюбила цей народ, цього Бога. І вона вирішила, що ну, якщо вже пройшли рефлеєм, то треба тут лишатись і вже ставати, жити по тим порядкам, які в цьому народу, і вже робити так, як вони їм заповідали. І вона написала, що вона вийшла зранку і йшла за жінцями. Знаєте, я це пам'ятав, я думаю, коле багато, можливо, там що там, пшениця, можливо, було, що там ще посіяне було. І, знаєте, жінці жнуть його, і за ним лишається скриня. І на тій стороні десь лишаються якісь колоски, якісь спали. І оця Рут Моавитянка, вона цілий день ходить за тим жінцям і збирає по одному колоску, що один, другий, третій. Я думаю, знаєте, це не настільки легка праця, як в порівнянні із тим, як жати серпом. Тому що, коли вона жде серпом, вона жила і взяла жменю той жінець і жне. Але коли ти за кожним колоском нахиляєшся, коли ти працюєш, знаєте, це трошки складніше. І прийшов власник цього поля, прийшов цей волос, і він подивився на цю мовитянку, каже, а хто там, що вона така збирає, звідки вона прийшла і чому вона така взагалі. І каже, це ж невістка, а тоді найніше вернулася, мовитянка. І він каже, повертається, що в цьому ніхто вважати не буде. І каже, що він своїм працівникам сказав, що досі підкидає, щоб їй не треба було за кожним колоском, а хоча б жменька була, знаєте. І бачимо, що вона впала на обличчя своєї зрозуміє, коли це каже, чим я зачна мислити, хоча що я ну, з чужого народу і ти не мав би права взагалі за це промалював, а ти звернув на мене увагу. І знаєте, написано, що коли прийшов вечір, то прийшла до своєї свекрухи, вдумала та зерно, і написано, що було близько ефі ячмену. Я не знаю про це, наскільки це багато, чи треба було це. Але знаєте, брецесу, я розумію, що день, який вона провела там на полі, їй дався трудно. Але він пройшов не дарма. І знаєте, ця історія, вона має далі продовження. Пройшов час, коли вона так збирала, і так Господь послав на серце, і що це Рут, вона більше почала узнавати закони ізраїльського народу. І вже потім Боуз прийшов і викупив поле для цієї Рут, що вона стала власницею цього поля. І вже знаєте, ті жінці, які там жали, вони жали вже за неї. Вже не мав тут розбрав з ними, а вже вони для неї працювали. Знаєте, про сестри, я, чому ця історія ну, для нас, для нашої молоді, дорога, і знаєте, воно смисло і для мене. Я починав це місце апостола Петра, що ми були колись не народ, а нині ми помилувані, і ми нині народ Божий. Знаєте, про сестри, якщо подивитися на нашу Херсонську область, взагалі, на нашу молоді, нашу церкву, скажу вам так, що коли ми розказуємо, що тут на Західній Україні, то там Вінниці, в Вінницькій області є, наприклад, люди, які там в 4-му, 5-му поколінні віруючі, то, знаєте, для нас це трошки, ну навіть, ну трошки дивно. Тому що в нас, знаєте, в цій молоді, ну, мабуть, нікого немає такого, щоб батьки обоє були з дитинства віруючі. В когось немає батьків, в когось хтось один є. Але, знаєте, про сестри, коли приходить такий момент, коли нам розказували про нашого Бога, розказували про його закон, і ми навіть, знаєте, я так думаю, що от вас, ваші місцевості, я думаю, ймовірність того, що людина, яка виросла в християнській сім'ї, що вона стане християнином набагато вища, ніж коли людина взагалі виросла в нехристиянській сім'ї, і, можливо, в сім'ї якихось відступників, знаєте, ймовірність того, що вона стане християнином, що вона стане помилованою і народом Божим, то вона ну, набагато менше. В нашій місцевості, там в Херсонській області, є вже і помирали, дуже багато людей, які поїжджали з вашої місцевості після Другої світової війни. І багато з них повіспали від Господа. Багато з них вже на старі поприходили в церкву. Дехто з їхніх внуків зараз в нашій молоді. А знаєте, про сестри, я, чому для мене цінна ця історія цієї молодянки Рут? Що, знаєте, вона каже, що я з чужого народу, я не маю права ну, збирати на цьому полі, не маю права жити в Вифлеємі, там, де ну, живе народ Господній.
Але знаєте, чомусь цей Господь звернув увагу на неї і каже, що збирає, тобі навіть буде мати, де поважати цього не буде. І, брестеці, знаєте, так виходить, що я так, знаєте, інколи, буває так, думаю собі про себе, знаєте, про нашу молодь. Знаєте, я починаю розуміти, як Господь, знаєте, чомусь кожного з нас окремо взяв і спас. Людей, які не мали би бути християнами, людей, які шансів бути невіруючими, набагато більше, ніж бути віруючими. І знаєте, кожен з нас Господь провів якимось особливим шляхом і провів церкву. І знаєте, твоє серце, я хочу і працюю, я розумію, що, можливо, ваша Красновщина зараз такий період, знаєте, коли прийшов колос і каже, збирай на моєму полі, і колос скидає, ви ніхто обрежати не буде, але це колос ще не твоє. Пройде трохи час, знаєте, Господь все в нашій молоді, в нашій місцевості, що Господь зробить так, що і в нас будуть і пробудження, і будуть чоловіки церкви, будуть багато людей каятися. А знаєте, цей період життя, який проходить наша церква, наша молодь, знаєте, у нас немає такого, щоб ми могли там десь багато людей покажуть в нашій церкві, що можливо, у нас взагалі було таке багато. А знаєте, про сестри, за кожну душу йде боротьба, за кожну душу, знаєте, буває такі ризиковані ситуації. Дивимося, Господь молитва бере і спасає цю душу. Дивишся, людина якої батьки не віруючі, якої йому дивишся, як вона прийшла церкву, чому вона полюбила Бога? Дивишся, людина починає хитатися, десь якісь ситуації, починає існувати, молитву проломи за неї. І знаєте, Господь бере, піднімає тобі до себе, твердить ноги на цю скелю, знаєте, і дивишся, і та людина починає служити Господу. І я хочу вам так сказати, за що? Сьогодні приїхав два студії, які, можливо, вони дійсно не мали права бути помилуваними, і шансів у нас було набагато менше, ніж у вашій місцевості. Але знаєте, у нашій місцевості є дуже велика подяка нашого Господа. Тому що, знаєте, він там, в нашій Херсонщині, знаєте, на тиждень, можливо, наші діди чи бабусі, вони покинули Господа, виступали від нього. А потім вже, як та новий повернулися без своїх дітей, без нікого, знаєте, повернулися в церкву. Але знаєте, нам от передалося, знаєте, можливо, ті історії, якісь дитинства, якісь кожному своє, працесте, і ми прийшли на одну з Господа. І я радію тим, що працесте, і нам випала така честь належати на народ Божого. І знаєте, для мене особисто, знаєте, я дивлюсь на цю магазинку і думаю, от чому Господь її, знаєте, вибрав, полюбив, навіть її ім'я вписав в листі мені Ісуса Христа. Я думаю, Господи, от чому? І я так розумію, працівник, що вона настільки полюбила цей народ, настільки полюбила оцей закон, який начала та її розна, і вона сказала, що твій народ буде моїм народом, твій Господь буде моїм Господом. І знаєте, працівник, так дивлюся нас, на життя нашої молоді, вона, знаєте, і часто буває так, вражаюсь в тому, то брати і сестри підходять, кажуть, ми за вас молимося, і вночі, якщо, знаєте, старих людей буває щось, і сон таке, вони часто не сплять. Вони стоїть на країні, згадують нас всіх молитві, поіменно. Знаєте, воно традиційно, коли кожен день, ти починаєш розуміти, що твоє спасіння заплатно набагато більше, і шанс тебе було набагато менше. Але Господь чомусь спилувався, і отак от давно, знаєте, ми маємо чогось такого великого, ми маємо таких, як у вас місцевості, ми молитві, ми маємо так багато християн. Знаєте, мені подобається так, що отак людина віруюча в школі, і знаєте, якщо хтось віруючи, проходить десь курс школи і побачить на перерві, що це християнин, то пробігає, піднімається і радієте, що просто побачить один з одним. Тому що працівник, я не знаю, я не знаю, як так жити в такій місцевості, коли по вулиці рядом віруючи живуть. Я не знаю, як це працівник. Але у вас це є, слава Богу. Знаєте, я так дивлюся, думаю, вас більше схоже на ту історію, коли вже ви живете, знаєте, як у Гоза, всі поля ваші працівники, і ви заповнюєте, і слава Богу, ви збираєте по колосочку, а ці не слабами живете. Але знаєте, працівники, я думаю, що це час такий із нашої Херсонщини. Ми з вами працівники багато молимо, багато переживаємо, знаєте, І, знаєте, наше життя, воно так чому складається, що все воно, знаєте, проходить. Якийсь один голосочок і той з трудом достається. А зараз, прощайте, ми розуміємо, що на тому полі, де сказав Господи, руки збирай, став про нікого прожити не буде. Прощайте, і це дійсно прекрасно, що там, де ми є, там наші місцевості, знаєте, коли ми збираємо нашого Господа, він до нас прихиляється, і ми дивимося і кажемо, Господи, ми ж не достойні, ми ж люди, яких ти вибрав якось такому особливому і стандартним шляхом. А все, Господь посилає свою молитву, посилає своє благословіння. І знаєте, так хотів би сказати, що я думаю, що брати буде говорити ще. Просто такий маленький момент нагадати колись.
коли ще буде, то знаєте, ті події 14-15 років, коли так нас Крим забрали, нас зараз знаходиться десь 65 кілометрів від нас кордон від нової Кохи. Знаєте, професорці, коли почалися ті всі події, там ніяких іскрин було, знаєте, на кордоні між Херсонською областю і Кримом. Але в нашій церкві ми зрозуміли, що надвигається дуже велика біда. І знаєте, що в такій ситуації робити? Ну, у нас там церква невелика, знаєте, віручі, там деякі по селах розкидані, там 10-15 людей. І так дивишся, думаєш, якщо зараз якась біда пройде, то ми її зможемо не зібрати. Знаєте, якось воно так було. І навіть наш церковний автобус перед тими придбали, і навіть така була думка, що можливо зібрати всіх, хто постарше десь їхати, бачити крайня, поки що-небудь там, ну, все наладиться. Але знаєте, про сестри, почали церкви пост, почали поститись. І здається, перший пост, ну, по черзі району, постилися, здається, 30 днів на період у нас був пост, що Господь спитився нашу ситуацію. Знаєте, про сестри, постилися всі діти в школі, якщо їхня черга припадала, то вони в школі, ну, там, у нас, якщо ну, дітей готувалися, то вони відмовлялися, ми в пості. Знаєте, в церкві були молитви, збиралися на просто духовці, молились, що Господь спитився. Знаєте, про сестри, браті такі поїхали ще, ну, все саме, але зараз бачимося, Господь сказав, що Господь вступиться і ну, захистить. Ну, знаєте, я не знаю, чи по наших молитвах, чи по ваших молитвах, тому що знаєте, що і ваші місцевці багато тоді молились, і за наші місцевість. Але знаєте, про сестри, так сталося, що наша церква, яка дочірня наша святе Чаплинка, то зупинилися вони там за 5 кілометрів від неї, знаходяться зараз контрольний пункт. А далі вони пішли. І про сестри, я це думаю, що знаєте, це схоже на ситуацію, коли Господь сказав, що розбирати на моєму полі, і я тут ніхто обирати не буде. Просто, коли ми збиваємо нашого Господа, то він там нас захищає, то він нас купається. Ви знаєте, хотів би, щоб зараз ці молитві, ми просто разом з вами ви помолилися нас, ми за вас, а всі разом просто подякували нашому Господу. Сказали, Господи, ми люди, які ну, не мали права бути серед народу Бога. Ми люди, які прийшли просто через те, що нам можливо розказали, що ти є. Розказали просто, що тебе є такий прекрасний закон, тебе є таке прекрасне слово. І просто подякуйся, Господи, ми колись були не народ, колись були не помилувані, а сьогодні ми помилувані. І браті, сестри, я думаю, що Господь нас благословить слави, слава йому за це. І знаєте, браті, сестри, тому ця історія особисто для мене і для наших братів сестер, вона дуже дорога. Ми розуміємо, що права нам бути християнами не було, тому що люди, які наші предки, вони поїхали, вони поступали більше світ Господа. Але знаєте, Господь чому взяв і навернув нас. І це так приємно, про сестри, хоч жити відприємно, хоч брати колоски, але розумієте, що це на Божому полі, і про сестри, що це хліб для нас, і що ми можемо бути серед народу Божого. Хай Господь та всіх гласить, про сестри, подякуємо, амінь.
скелі поруч з синім морем, де вітер мандрувати любив, орел і звір гніздо просторе, і в ньому все життя прожив. Любила буря потривожить життя могутнього орла, але він знав, що допоможе в біді великих два крила. Він їх підійме і полує. У неба чистого облаки, ось тут він точно не загине. Хоч як там буря шумить. Християнин, життя тривожне, тебе, можливо, горда, тобі здаватися не можна. В тривозі згадуй про Христа, і підійми надії крила, і в небо вірою злети. Забудь про бурю, що шуміла, шлях закривала до мети. Як орел, дивись у небо, тримай з Христа часи тривог, і смуток відганяй від себе. Ти пам'ятай, з тобою Бог. Вами доволі буду терпіти вас. Прийдіть і
на землю и валялся, не спуская пену. И спросил Иисус Отца его, как давно это сделано с ним. Он сказал, с детства. И многократно Бог бросал его в огонь и воду, чтобы погубить его, но если что можешь сделать для него, если что можешь, жалься над ним и помоги нам. Иисус сказал, если сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующего. И тотчас отец отрока воскликнул со слезами, веруй, Господи, помоги, но не верю. Слава Богу. Я прочитал это место. Мы знаем прекрасно, что здесь описывается Басима одержимого, и отец потерял всякую надежду на излечение сына, но раньше эта болезнь не лечилась. Но когда он узнал, что Иисус может исцелять разных людей, там, бесов изгонять, и у него появилась небольшая вера, и он пришел к Иисусу и говорит, и сможешь его исцелить, если веруешь, то все возможно верующему. И мы знаем, он там сидел с его сыном и зачитает еще одно место. Это Иоанна, 20 глава, 24 стиха. Помоги один из 12, называемый Близнец, не был тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему, мы видели Господа, но он сказал им, если не увижу на руках его раны от груди, и не вложу перста на его раны от груди, и не вложу руку на его руку, и не поверю. Я хотел задать такой вопрос. Почему он не верил слова ученикам? Я прочитала, потому что он не видел, что Иисус любит, ну, ученики могли там, ну, сказать ему правду, но это пошутить как-то над ним. Вы знаете, что у неверия есть огромная сила, но когда Христос явился в мне, его неверие стало сразу верой. А теперь я зачитаю примеры веры. Это в Бытие, 22 глава, 9 стиха. И пришли на место, о котором сказал ему вот, и устроил там Авраам жертвенник, разложил дрова и связал сына своего Исаака, положил его на жертвенник поверх дров, и простер Авраам руку свою и взял нож, чтобы заколоть сына своего, но ангел Господень воззвал к нему с неба и сказал Авраам, Авраам. Он сказал, вот я. Ангел сказал, не поднимай руки твоей на отрока и не делай над ним ничего, ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога и не положишь, не пожалеешь сына своего единственного твоего для меня. И, слава Богу. И тут такой яркий пример, что даже Аврааму. Мы знаем, что он имел детей, и он единородного сына своего не пожалел для Иисуса. И давайте мы не будем ничего жалеть для Иисуса и всегда будем верить. Аминь. Thank you.
Отца,
межа, яку переступивши, втрачаємо свою чистоту. Світською марнотою осквернившись, вже не приносить добрий плід Христу. Є та межа для тих, що звуться Божі, щоб не зганьбити це святе звання, завжди стояти треба насторожі, так, як говорить нам його вчення. О, ту межу не кожен навіть бачить, бо не позначена чимсь видимим вона. Лиш той її в житті своїм Бог позначить, хто хоче Богові належати сповна, хто хоче знати Його святу волю, її виконувати ревно повсякчас, йому нести не поривання в волі, а тверді рішення посвяти кожен раз. Є та межа, і скільки б не казали, що час не той, і ми тепер не ті, що нові межі, нові інтервали, ні. Та межа захована в Христі, вона ним вистражена у смертельних муках, в отім прощальним, очі їм прости, її нам провели пробиті руки, там, де піднялись три страшні хрести. Так, та межа захована у ньому, і поділ є на грішне та святе, і чисте та нечисте є в усьому, і один шлях вгору, другий вниз веде. Адже ніщо осквернене і нечисте не війде у святий Єрусалим, лиш той побачить блаждане місто, хто зміг навчитись тут бути святим. Спасені Богу, від гріхів обмиті, кого дітьми своїми він назвав, є та межа, і нема нам частки світі, так своїм слові наш Господь сказав. Ми його власність, ми його насліддя, із рук Божих ніхто не вирве нас. Але коли розширимо угіддя за ту межу, оце побудуть враз. Самі тоді підемо з рук батька свого, принади світу не дадуть свою життя. О, хай безпечність не зведе нікого в думках, словах, ділах межу згубити. Є та межа, і щоб не переступити, нам через неї йдучи на знання, себе у ньому треба схоронити, і будемо бачити її щодня. Амінь. Разорвана указом тишина, друг нам.
братів і сестер. Я прочитаю одне місце з Біблії, це книга Буття, 6 розділ. Прочитаю один вірше в 6 розділі і 7 розділі. Це буде 16 вірш. «І зробили отверстие в ковчеге, і в локоть свети його сверху. И дверь ковчег сделали сбоку его, устроив в нем нижнее, второе и третье жилье». И зачитаю, выпущаюсь, 8 раздел. И прочитаю 10 верша. «Помедлил еще 7 дней других, и опять выпустил голубя из ковчега. Голубь возвратился к нему в вечернее время. И вот свежий масличный лист во рту у него, и Ной узнал, что вода сошла с земли». Слава нашому Господу! Слава! Величезно маю радість знову бути в Покритому вже разом з нашою другою молоддю. Сьогодні так поклалося на серце прочитати вам це місце. Сестри, я думаю, кожен з нас колись щось будував. Можливо, це було в дитинстві, якісь звичайні іграшки, конструктори, чи кубики, чи ще щось. Будували ми з вами годиночки, будували вже, коли повзрослили. Бачимо, у вас дуже багато будується будинків, і це дуже добре. І знаєте, для того, щоб правильно збудувати, потрібно добре розбиратися в різних науках, розбиратися в праці із деревом, з каменем, з тим чи іншим матеріалом, який ти використовуєш для свого будівництва. Знаєте, Ной, яку історію він щойно вам прочитав, був досить цікавою людиною. Господь йому повелів будувати ковчег, сказав всі розміри, сказав, як його будувати, що там має бути, яка має бути сама конструкція цього ковчегу. І Ной будує. Ной будує собі спокійно, розуміючи, що прийде час, Господь закриє двері назавжди для всіх людей, які навколо нього дивилися, бачили, як він працює над будівництвом ковчега. Одна цікава деталь мені запала в очі. Знаєте, для того, щоб Ною було добре плавати по тим водам, які прийшли потім води потопа на землю, Господь йому поболіває зробити всього-навсього одне невелике віконце. Написано, «Зділи отверстие в ковчеге і в локоть свети його вверху». Невеличке віконце, яке могло відкривати Ною обзор того, що робиться над полем. І знаєте, брат, сестри, пішли години, йшли роки, ми будуємо ковчег. Можливо, задався питання, Господи, а як же я буду дивитися, а як буде те інше, десяте, коли буду плавати, і тут приходить водний потоп. Знаєте, ковчег помив, плавав довгий час, ну і там жив із своєю сім'єю, з худобою різною, перебував там в тому ковчезі, можливо, не раз задавався питання, Господи, коли ж закінчиться цей дощ? Коли ж закінчаться вже ті потоки небесні, земні, які відкривалися для того, щоб виливатися на землю? І знаєте, цікавий момент. Я думаю, як ну, було б дуже і дуже хотілося б виглянути і побачити, що ж робиться навколо. Чи вже закінчився дощ? Чи вже, можливо, спадає вода? Чи щось інше? Господь залишив всього-навсього одне віконце, зведене вверху, з мірою в лоб. Невеличке віконце. Здавалося б, для того, щоб побачити все, що навколо, йому потрібно було гарне, добре вікно, правда? Побачити, що там робиться, як там відбувається все навколо. Але Господь виділяє зробити одне невелике віконце. Звести його в локоть зверху, і ми, плаваючи в ковчезі, важливо, не раз задався питання. Господи, коли ж це закінчиться? Господи, коли настане спокій в моєму житті? Я вже стільки плаваю. Я вже стільки тут, в цьому ковчезі, Господь зводив його життя до одного локтя, щоб він міг побачити через цей локоть і це вікно в локоть, він міг побачити те, що Господь хотів йому показати. І знаєте, проходить час. Ною ще плавав довгий час, і написано, напевно, вже не раз ходився до Господа. І такий цікавий починається цей восьмий розділ такими словами, і вспомнив Бог о Ною. Я думаю, Господи, на землі проще такого ще не було. Як ти міг забути за нього? Але знаєте, Господь не забував про Ною. Слава нашому Богу. Знаєте, проходить час. І він, можливо, не раз виглядав в віконце, через яке
Можливо, було видно тільки всього на все одне небо. І більше нічого. Можливо, не було видно ні землі, і правда, ні, бачите. Пізніше ми знову читаємо, і відкривається віконце, випускає ворона, голуба, одного, другого, третього. І знаєте, він не міг бачити нічого іншого, окрім неба. І знаєте, приходить час, він починає випускати ворона, потім голуба, але відповідь так і не приходила до його життя. І задавався мені питанням: Господи, а чому ти мовчиш, Господи? Невже ти справді забув за мене? Але знаєте, брат, сестри, що Господь, він не забув про мене, слава нашому Богу. І знаєте, він звів його життя для того, щоб він, один хлопець, для того, щоб мною навчився довіряти живому Богу. Можливо, сьогодні в твоєму житті Господь звів твою долю, твоє життя, один хлопець. І ти, можливо, сидиш і думаєш: Господи, а чому так? Чому я не можу розширити свої поділи? Чи якісь хвороби, чи інші переживання прийшли в моє життя? І здається питанням: Господи, чому ти не чуєш і не відповідаєш на мої молитви? Господи, чому так вузько? Чому ти звузив мій шлях? Узкий путь наш проходив, присесли, ми звали під село. Узкий шлях, Господи, чому ти настільки звузив його? Цього на всього один добре. Знаєте, присесли, для чого? Для того, щоб мною, коли вийшов із ковчега, він знав, що він має справу із живим Богом. Слава нашого Богу, сестри! Сьогодні Господь, можливо, звів твоє життя, от один хлопець. Здоров'я, можливо, лете. Можливо, Господь відповідає на нужди чи інше переживання. Господь чекає, щоб ти відкрив своє серце, як воно відкрив те віконце. І знаєте, брат, сестри, що сталося пізніше? Прилетів голуб і приніс свіжий масличний ріст. О, як думає, Мойки радувався тому, що прилетів голуб із свіжим масличним лістом. І знаєте, з тим листом від Господа і з відповіді Мойки, я пам'ятаю тебе, Мойки не забув за тебе, алілуя нашому Господу, брат, сестри. Як же добре, як же приємно отримувати ці листи від Господа, брат, сестри. Відкрийся зі своє серце, Господь тебе звузив, що ми на шляхах твоїх, можливо, ти вже думаєш, ой, як добре мені жилося на цій землі, а Бог хоче відправити твій погляд на небо. А побачи, брат, сестри, Господь хоче, щоб ти сьогодні свої зори обертив на небо, щоб ти відкрив своє серце, тобі як трошки широке серце розповні, і Ісуса опусти, Ісус хоче Духом Святим, як той ніжний голуб, прийти в своє помазання, прийти з тим свіжим масличним листом. Сьогодні вечірній час, брат, сестри, він хоче, щоб наповнив своє серце силою Духа Святого, алілуя йому. Брат, сестри, він хоче, щоб ми сьогодні обновилися благодать його. Він хоче, щоб сьогодні, як той, хто тормози не побуває дієї, щоб його голови твої сьогодні дієї не розподівав. Він хоче, щоб сьогодні знову тепла та жива вода, щоб той дієї падав, можливо, на голову, на бороду, на урону. І щоб твоє серце наповнялося радістю, брат, сестри, та сьогодні поможе Господь зрозуміти тобі і мені. Друг дорогий, Господь звів твоє життя, можливо, в один лопик, щоб ти обратив свій погляд до неба. Відкрий сьогодні йому серце, відкриймо сьогодні своє серце і свою душу поширює, скажи: Господи, можливо, неправильно ходив. Господи, хочу, щоб ти більше наповнив моє серце радістю. Можливо, звертав увагу вже давно, що єдинство звали на мої голови. Просить Господь сьогодні хоче прийти з свіжим освічним лістом, сила Духа Святого, як той ніжний голуб, колись прийшов до апостолів, як той ніжний голуб прийшов до Ісуса Христа, для того, щоб сьогодні із свіжим освічним листом обновити твоє серце, алілуя, брат, сестри. Давайте наші молитви попросимо Господа: Боже, благослови сьогодні мою душу, відкрий моє серце пошири, нехай сьогодні моє серце прийде голуб твій із свіжим освічним листом. Вже, брат, сестри, вечірній час, хай благословить на цьому Господь. Давайте помолимося. Амінь. Амінь. Господь, очи души моей,
звичайна глина, ніхто не турбував тебе в віках. Сьогодні ж відбулася дивна зміна, і ти лежиш у майстрових руках. А він тепер так пильно оглядає, напевно, в нього гарний задум є. Від домішок тебе він очищає і змінює єство твоє грудне. Тобі по серцю добрі, теплі руки, які охороняють і несуть. Не знаєш ти про всі грядущі мухи, які в крихке життя твоє прийдуть. Оскільки праці, ніжного терпіння у тебе добрі руки відкладуть, скільки запалу, таланту і терпіння, аж поки обновиться глинсуть. І він очистив точно до чорнини, відкинув зайве за скриплю верстат. І страшно стало, краще було б нині пластом спокійно у землі лежать. Та намір є, і круг уже співає, і стогне глина в майстер у ногах. І він, здається, серце розриває, і спів кружало викликає жах. Не хочу, ні, не хочу так терпіти. Не знала, що такий тернистий шлях. Я хочу гарно, легко, добре жити, а не стогнати в майстра у руках. Та хоч, не хоч, а ти вже не кружає. Гончар міняє стіру твою суть, і він тебе вже бачить в тихій залі, де тебе людям гостям подадуть. Не витримуй, досить вже народу, у мене глини також гідність є. А він так ніжно взяв тебе на руки, оглину глину, ти все за своє. І глина зрозуміла, не відступить, як взявся, не відступить до кінця. Покірна віддалася йому в руки, і диво сталося на грузі у руця. Замилувався, гарний вийшов посуд, на стіл тебе весінній подадуть. Якщо ні ще виспиєш, не посуд, столиці святкові тебе глину ждуть. І віж, не сперечалась нова глина, якщо вогонь, то це ще не насуть. Дрова горять, муку пилять провини, а без вогню ти глина не стосують. Прийшла, вогні набула міцності, як тіше з тобою твій творець. Вогнем він готував тебе до вічності, в терпінні виплавляв тобі вінець. Амінь. Thank you.
Слава Ісусу Христу! Бог поклама серце зайшла до місяця Господнього, до вас, сьогоднішньому нашому цьому збиранні. Перший місяць буде дня пророка Єремії, 8 розділ, 4 вірш. І скажуть до них, так говорить Господь, хіба падають і не встають, хіба хто відступить, то вже не вертається. Два місяці буде дня суддів, 6 розділ, 11 вірша. І прийшов вам Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який лежить Авелізетіяну і Ашеві. А син його відомо те, що вийшли виноградну очевиду, щоб заховатись перед медіатянами. І вийшов до нього ангел Господній і промовив до нього. Господь з тобою, пророку й муже. Гедон сказав до нього, о пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповіщали на наші батьки, говорячи, ось Єгипту вивів нас Господь. А тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. І повернувся до нього Господь і сказав, іди з цією силою своєю, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки, оце я послав тебе до цього місця. І ті сестри, коли збиралися в цю поїздку, Бог поклав на серце ці місця. На перший раз у вас на Рівненщині. Ви знаєте, як Господь поклав на серце місце з книги пророка Єремії. Я дивлюся, у вас церкві багато молоді. І це, знаєте, не може не приносити радість. Це дуже добре, коли є насилля для церкви, правда, браті сестри? Коли є молодь, коли є діти в церкві, то дуже добре. І знаєте, так чомусь поклав на серце голови сьогодні до молоді. До молодого виноградника, який сьогодні в цьому собранні є. Знаєте, я трохи маю працю з молоддю. Знаєте, різні бувають ситуації, різні бувають переживання в нашій молоді. Багато з нашої молоді є студентами. Знаєте, сьогодні з одним братом говорив, він каже, ти знаєш, каже, я дорожній. Порожній сьогодні прийшов на це місце, але думаю, що Господь вже розповнив, знаєте, можливо, таку пустоту, тому що багато переживань в житті, багато трудностей. І знаєте, так дивлюся, оця історія про Гідеона мені чомусь його нагадала. Знаєте, ми багато бачимо нашу молодь, яка навчається в різних місцях, вступає в усе світу, бо дає з нами сьогодні приємний час для цього, став нашому Господу за це. І знаєте, дивлюся на цю історію про Гідеона, ми всі її прекрасно знаємо. І каже Господь таку історію, розповідає нам Бог про те, що Гідеон прийшли такі часи на ізраїльський народ, стали ті мідіянтяни переслідувати Ізраїля, стали спустошувати Ізраїля, і знаєте, прибив слід на Ізраїль від тих мідіянтян. Прийшли вороги на землю, і знаєте, що цікаво, що Гідеон молоде пшеницю, знаєте, не на току, а написано в виноградному щавилі. Там, де не потрібно було бути пшениці, там, де мав бути виноград. Це місце не було предназначене для того, щоб молодити там пшеницю. Але чому, знаєте, Гідеон ховається, тому що він розуміє, що, можливо, потрібно допомогти батькові, потрібно другого допомогти сім'ї. Він, знаєте, викладає ту пшеницю там. І приходить до нього на Господній і каже до нього, що Господь з тобою, дорогою може. А ви знаєте, задає такі питання, якщо Господь з нами, то десь і ті чудеса, про які розповідали нам батьки, про які, знаєте, ми чули, каже, ні, Господь нас покинув, Господь залишив нас. І, знаєте, відбувається це спілкування, але, знаєте, каже до нього Господні, до Гідеона, іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля в мідіянські руки, оце я послав тебе. І, знаєте, я дивлюся на сучасну молодь, багато є переживань, я думаю, кожен з молоді він знає, той, хто любить Господа, він переживає, правда, різні ситуації. Різні, знаєте, ті, хто, можливо, пішли сьогодні в світ, то, знаєте, то вже їхній вибір сьогодні. Але ті, знаєте, які вірні Господу, які сьогодні прийшли на це місце, які хочуть почути Слово Господнє, вони сьогодні переживають різні переживання, як Гідеон колись. Можливо, знаєте, приходять ті ситуації в життя, і сьогодні батьки вже говорили, можливо, знаєте, звужується наша дорога. Приходять якісь вороги, нам доводиться, знаєте, не брати ту пшеницю з мамами сьогодні. Але, можливо, ви побачили, тому оточили,
яке предназначене для винограду. Можливо, знаєте, ту жменьку пшениці, але ми сьогодні виколачуємо, і слава нашому Господу. Брати, сестри, як то добре, що ми шукаємо лиця Господнього. І знаєте, похвалене серце це слово з пророка Євангелії, каже Господь, хіба падають і не встають, хіба хто відступник вже не вертається. І знаєте, так на серце поклався, я не знаю, до кого це сьогодні слово, можливо, до одної душі, можливо, до деяких, можливо, знаєте, та душа далеко відійшла, можливо, впала, можливо, десь, знаєте, ворог переміг, можливо, ворог одолів, можливо, ти сьогодні прийшов порожній на це місце, і Господь вже не наповняє, можливо, Господня благодать сьогодні не працює з твоїм серцем, і знаєте, ти сьогодні прийшов і думаєш, що все, я впав, Бог мене не може підняти. Але сьогодні Божий голос говорить, а хіба падають і не встають, браті і сестри. І є, знаєте, той Господь, який піднімає сьогодні, слава нашому Господу. Є живий Господь, є благодать Господь на цьому місці, слава нашому Господу. Браті і сестри, і ті, хто виступають, хіба ж не вертаються? Чи ми наразі над вами не бачили в своєму житті, як вертаються, браті і сестри, слава нашому Господу. І зрозуміють питання сьогодні, знаєте, чи, можливо, немає борця в голові сьогодні? Браті сестри, є свій бальзам, слава нашому Ісусу Христу. І знайдете кров завета, яка сьогодні може очистити від всякого гріха. І хотілося би, браті сестри, помолитися за вашу молодь, за ваше насіння церкви, помолитися, що можливо десь хтось зник. Можливо, ти прийшов на це місце сьогодні порожній. Можливо, тебе немає сили далі йти. Ти думаєш, я впав, я спотикнувся. Ворог є притул, можливо, своїми стрілами. Знає сьогодні на цьому місці живий Господь. Алілуя нашому Господу. Знаєте, Господь пішов до Гедеона, каже, йди своєю силою. Яка була сила Гедеона? Здравий твої, не було тої сили. Гедеону потрібно було зробити певну роботу в своєму домі. Певну ситуацію знати своїм серцем. Потрібно було навчитися довіряти Господу. І Господь дав перемогу, правда? Ми це бачимо з історії, з Біблії, з того, знаєте, живого слова. Нехай Бог благословить навіть від вашої молоді. Нехай Бог благословить. Якщо ти, можливо, сьогодні впав, можливо, ти зник, можливо, ти з останніх сил сьогодні прийшов, зібрати тобі, а ще піду, а може Господь проговорить. Сьогодні до тебе говорить Господь, слава вашому Господу. Бог говорящий, алілуя нашому Господу. Брати серце, давайте помолимося за мене на ті душі, можливо, які сьогодні змогли. І, можливо, сьогодні впали, які вимагають сили підняться, і Бог поможе, і в цьому зібранні почне піднімати. Хай Бог благословить, давайте згін в своїх колінах, помолимося при вашому Господу. Амінь.
и храните прежде времени тебе. Когда они идут кривой дорогой, они по власти вражеских детей, а вам никак не справиться с тревогой. Но Исаия вспомнила дорогу. Она идет в процессии и ждает. Ее сынок единственный в гробу, горе ее сердце разрывает. Но вот идет в толпе людей Иисус, и с плачущим народом поравнявшись, велел встреч, спустив бесценный груз. Все замерли вокруг задержавшей. Он, прикоснувшись к ходу, встань, сказал. Невидимая мощь пронзила тело, и ваша жизнь. Он сел, он встал. И целым лицом разрывало. Наверное, все ахнули вокруг. И они мели, замерли, застыли. На их глазах свершилось чудо вдруг. Они там свидетели были. И храните прежде времени детей. Ведь наш Господь, Он прежде и сегодня, их из кривых, неправильных путей, однажды любит его Господня. Бог может, прикоснувшись, воскресить, как юношу из города на меня, детей заблудших ваших возродить, за них Отец Небесный, отдав Сына. Он их найдет, заблудших, уставших от затей, сжигающих им совесть, тело, душу, и храните прежде времени детей, несите их в молитве к Иисусу. Сейчас мы любимся, но мне кажется,
тебе не вийду проповідувати. А я такий радий, думаю, на русі проповідь, напевно. Каже, що мені так подобається? А вона каже, ну не знаю, що якщо пастиря говорить, то вже кінець грати. Знаєте, я так інколи сам сміюсь себе, хоч просто братися мої, хто є кінець зібрання, брати нам дали можливість пошовити вам, як можливо. Ми з вами до Рівненщини нам ніколи не можемо підійти. Нічим вас ми не здивуємо, братися ми не здивували, я думаю, сьогодні. Але, думаю, можливо, навіть це, як брат Володя сказав, зібрання, можливо, навіть для нас більше, ніж для вас. Такі ось туди ще такі приїхали, ще другі будуть, всі і вищі, і кращі, і духовніші, дорогі мої. Але те, що за свої молоді, дорогі мої, це прекрасний урок, це чудове служіння на все. Ваші молитви, ваші добрі погляди, ваші можливі сльози, це неоцінимо на все. Господи, Господь вас, нас. І це зібрання на все з нами. Прочитаю Слово Боже. І знаєте, я прочитаю два місця про це самим. Буде із першої книги царств, або хто її написав першу книгу царств? Хто скаже про це? Хто написав першу книгу царів? Абсолютно правильно так. Ну, по єврейській традиції називається перша книга Самуїла. Брат говорив країною до молоді, а я хочу поговорити там. Тут мами є бабушки, дідусі. Хочу щось вам сказати. І це слово поважаю, що там мої виховці не знаю, чому там. Трошки її переживаю. Ви знаєте, всі, в принципі, знають, як виховувати дітей. Він може цього сподівається так, комусь хоче щось сказати, або комусь нам щось каже, я розберуся, розбираю своїми, я знаю. І така, ну, я буду така невдячна, це я розумію. Але я хочу привести вам приклад зовсім не до батьків. Чому батьків, мами, чому не вас я беру до уваги, я скажу вам. Тому що глибоко в серці переконаний я особисто, що для дітей відповідальний батько за їх виховання. І братя можливо сказати, мамі, адже вона ж вдома, там, вона ж ніде не працює, вона нічого не робить, ну що вона там вдома робить, правда? Ну постирала, посиділа, приготувала їсти, посиділа, поправила, посиділа, так не так думаєш? От, а коли їй займатися? І знаєте, діти наші по батькові зовуться, Васильович, Іванович і так далі. Тому що не материнськими іменами. І тому відповідальність на батьках величезна. І ось приклад був батьків. І мені через так виймився в серце, я їхав сюди сам аж хвилююся, щоб дати людину. Думаю, я не знаю, в принципі, вас, як щось діяти, як вас ведеться. Я думаю, що добре ведеться, бо бачу, там мені в школі вас, бачу дошки, там сьогодні закрила дошки тут у вас. От, ви так дивлюся, як працюють браття, сестри. Але до нього є два батьки. В одного вдалося виховати віруючих дітей, а в другому ні. Я думаю, дорогі мої, і в мене таке було питання. Думаю, Господи, а чому так? У заядлого рибака, син Божий рибак. У мене друг рибак, ви знаєте, я дивуюся, і син знає. Там, я там, у нас ми не тільки живемо, але я там вибираю, зараз до дороги на ту рибалку, то, не знаю, не було коли в житті. От це робилось, от це робилось. А в нього, слухайте, там і таке, і ось таке воліщинке, і там і таке ще і довге, і коротке, і те, як це наголосити, а не буде ловитися, коли вона... Я дивлюся, мені цікаво. У хорошого дія дивився син. Знаєте, навіть це судочко про одного хлопчина, маленького хлопця, який виростав, батько був тюремщик, тим він просто розслідчив, він покаявся. І каже, батько прийшов в тюрму черговий раз. Зібрав друзів, так їм розказує. Ну така тюрма в мене, знаєте, я сижу, коли слухаю батька, і
І думаю, сльце мені виросте і може в тюрму попасти. Як там цитало, ні. Уявіть собі, суди, правда, покаяться твій брат, дякувати тобі, Господи. Але я думаю, а чому у Самуїла, великого пророка, сильного Божого мужа, діти були невіруючі? Ну як, ви скажете, ну я невіруючі, може вам сьогодні не знаю. Ти плякаєш, що мене, я це прочитаю, що не ламала закону. І мене це дуже, я дуже думати, ну а чому? Ну чому не вдалося батьку Самуїлу виховати достойно дітей? І знаєте, людини, кажу, що у рибака син риба, а у прекрасного віруючого батька пророка. Чесне питання. Я послухайте, я нікого практично не знаю. Я нікого не служу. І другі абсолютно не знаю. Я просто говорю те, що мені поклона серце розходить. Та вірить. І ви про це самі вам все до прикладу. Одну із сім'ї другу. Почнемо, давайте почнемо з першої. Самуїл описує свої тиски. І знаєте, як запідозрити його в чомусь такому неправильному, він дуже важко. Самуїл описує, як було у нього вдома. І каже так. Був один чоловік із Рамат-Таїм Сафім, зі дверима Вихір, а ім'я йому Єлкан, син Єрохама, син Ілія. Це перший князь Самуїлова, перший розділ, перший вірш, і нижче тож. Сина того, сина Цуфа, Єхрона. І він мав дві жінки, ім'я одній Анна, ім'я другій Ханіна, і були в Ханіні діти, а в Анни дітей не було. А той чоловік за їх воріт. Ходив із того міста до сіла, до сілому, щоб поклонятися та приносити жертви Господу Саваофу. А там були Єлеві сини, Овні та Пінхас, були священниками для Господа. І як в той день Єлкана приносив жертви, то він давав своїй жінці, жонані і усім синам її та дочкам її частині. Анну вже давав подвійну частину, бо любив її, але не мав її. Ось Самуїл описує своє життя. І знаєте, дорогі мої, і між строчками, давайте глянемо, брати, хоч по один. Ну, в чому секрет цього прекрасного батька, що він виховав, виростив прекрасного мужа Самуїла? І, дорогі мої, перше, що мені кидається в вічі, брати, те, що у цьому домі Самуїл описує і знає до шостого коліна, включно з ним, всіх по своїх прадідів. Знаєте, дорогі мої, я задумався, думаю, а чому це він легко їх знає? Це рід Капа, рід Жа, рід Корія, вони ж Корія встають, Самуїл, Єлкана. Але, дорогі мої, як він знає, і знаєте, як дивився, як він детально знає багато речей. Як мама молилася, як свої знали її священник, як мама там, потім провела до Господа, як Бог почує молитву, як вона, послухайте, Самуїл переказує всю материнну молитву перед Богом. Ціла другу молитву, не дивитися розум. Весь молитв, як мама прийшла в храм, як вона молитвила Господа, як вона славила Бога. Я думаю, брати сестри мої, ну це ж, я так думаю, що це ж ходили, сідали вам за стіл, вони пішли дорогою, і батько і мати розказували дітям, Самуїлу цьому розказували. А ти знаєш, отак було. А коли в житті нашому була така ситуація, так Бог поміг, а вже там те було. І так ти говорив. І Самуїл виростав і впитував у себе, де Самуїл. Що він чув? Знаєте, дорогі мої, скажу, що якщо у вас є великий рід, брат перший переді мною, брат перший тобі говорив про те, що у нас таких родів немає, але якщо у вас великі роди, я не знаю, як ці протоволоні, чи великий рід, чи там багато знаєш, що є рід, бо я знаю, є до своїхня потреби, то я думаю, що є що сказати дітям, то зберіть їх увечері. Звісно, не тягайте, вибачте мені, по Рокитному чи десь туди, з друзями, але розкажіть. Прошли, поговоріть з ними, ростіть Божі чудеса. По-перше, вона написана, що якщо в цьому стану, каже, що якщо будете розказувати, діти ваші повірять і будуть Богу живі, чому служити, і будуть його слухатися, і закон його буде виконувати. Коли це те, дорогі мої.
Далі, що мене, знаєте, зацікавило в цьому моменті, до Юми, що він, до Юми, рік по рік ходив у селом, а в усі. Знаєте, цікаво, що якось, я бачу, що от Самуїл це описує, і так я відчуваю це слово. Така вона була разна, ну, як ми рішили, я думаю, знаєте, буває так, може, у нас, наприклад, сім'ї з дружиною, ну, не так робили процес там, я не знаю, як нам вдавалося. Ну, для нас, от, для наших дітей, для них саме страшне, бо вдома не піти в зібрання, або з мене ще лишали, або там все там ще. То скільки було сліз, то мусили брати, бо все вже не можна. Більше всім, як навпаки, а на зібрання не піде дітей добре, чи поки там батьки на зібрання, з друзями там, не знаю, де ще якісь збитки робить. То просто саме, навпаки, от дивіться, я дивився, він рік-горі ходив. І написано, що тричі на рік являвся, всі чоловіки являлися перед Божим Отцем. А тут читає Божественного, що і обох жінок брав, і Йордана, прекрасний батько, брав і синів, і брав дочок. Ну слухай, ну для чого так тобі робити? Ну то лиши нам, сходи сам, чоловіка написано. А він всіх з собою. А він від того міста, де він жив, потім це місто назвалося Аріматея. От, до Селома, до Сіло було Божественної, ну то номер 31, так, пішком, пішки йти, сів голову, дорогі мої. І йде собі, я дивлюсь, що вони співали пісні, розказували їм про Господа Бога Ізраїля. І все ще стоїть, дорогі мої. Я дивлюся, просто дитина Самуїла, і навіть заходу говорить, що дикий батько ходив, і так там було, і там жертв. Я дивлюсь, як так вдалося? Дорогі мої, знаєте, коли і вона виглядає, я сьогодні дивився на вашого брата Просвітера, а він дивиться на годинку. Він може не помічає, а дивиться, наблюдає за мною, а я там. І 20 минут дивиться, а він каже, ну все, давайте, вже повний час, зараз. Такий, все, на молитву, приймете. Знаєте, як важливо? І коли люди залишаються, скоро на зібрання йому, а тут ще роботи багато, розтвор ще, в Коринку, знаєте. І тут батько каже, ех, це зібрання ще, чи брат спитає, чи не був. І тут до класи треба, і... Може, жінка, суди сама там. Слухайте, так не робив, Йордана. А Йордана каже, які зібрання? Там процес. А стигна, дідочка, не зібрання. Якщо у євреїв, Йордана, він збирався. Мабуть, знаєте, ну, може бороду носили, може відстріляли, може чи курив в одяг. І діти бачили, що для батька зібрання, яке перед Божим Отцем, це свято, це радість. Батько по-справжньому, алілуя, полюбив Господа. Як важливо, дорогі мої. Що ви думаєте про це саме? Ще один такий момент, я помітив. Знаєте, всі діти, дочки, сини, жінки, всі туди. Третє, дорогі мої, я помітив, що вони приносили жертву. І знаєте, я думаю, що коли той раз прийшов, може діти казали, може так можна було подумати, так ти знову цілого бичка ведеш, бо там Анна написано, взяла бичка і привела, коли Самуїла приводила до Ілія. Батько, ну ти бичка чого береш? Кормили, посли. А батько одній, а там священники порозбирали. Туди воно буде ще такі недобрі священники. От неправильно, дорогі мої. А я теж про це знаю, він брат пішов. Якщо хто в тебе в церкві, дорогі мої, є друг, якщо тебе в церкві кликали щось зробити, брат каже, брат Іван, чи Степан, прийди зроби щось. А ти посадиш, знаєш, діточки, ходімо, попросив просвітля там, ну треба все там, ну не знаю, що зробити. Я навіть з радістю прийшов з дітьми, з синами, з дочками, прийшли, зробили, раді. І побачив дитя, що вітати люби Господа. Та там і щиро бросив усе, пішов, щось для діла Божого зробити. І я буду це робити, дорогі мої. І він стане отим, який і батько. Дорогі мої, це так. Далі, що ми хочемо сказати. Дуже важливо річ, чесно мені. Знаєте, мене забрали до слова, ну до глибини душі, ви послухайте мене. Я вам про вас кажу, ти можливо по російськи краще знаєте. Які були Офні і Фінеї, сини Ілія? Хто мені сказати? А ну, спитайте, пане, почекайте. Молодь, я розкажіть мені. Які були Офні і Фінеї? Ну, спитайте, як вони знають слово Боже, в Офні. Офні і Фінеї були перші сини, чи такі не дуже? Старші, не махайте голову мою, як бачу вашу молодь. Добре, бо я побачив. Брат, що ви скажете? А ти дякую, брат. Дякую. Негодні, попросить, негодні. Але слухайте, що ти ще Самуїл? Розповідь, я чого? Брат, будь ласка.
Не вірте, ну, відкрите слово Боже, в Біблії є, відкривайте. Перший розділ буде Самуїла, я прочитаю розділ Самуїла. І каже, ішов в Силон, щоб понятися та приносити жертви Господа Саваоту. А там, чуєте, Самуїл описує, це спустив батька, як тут місцем матері. Чуєте, а там, каже, Силоне. Виявляється, не негодні були діти, хоч вони були негодні. Але батько я почув, каже, а там два інші сини. Вогні та Кінграфа, бо вони є, були священниками для Господа. Я думаю, Єлтарі, ти ж не вибрав поясність Самуїлу, що ці хлопчики такі, ну, ці священники їм туди не годні. Зима. Але така там було, ні, вона не знає, брати, що вона. Але було вже написано, коли у приведенні Самуїлу сам розібрався. От тоді вже Самуїлу знав, і Вітер Синоцький, у Ілія. А коли він не приходив, він не знав. І батько його каже, там Фінеєр, там Фінеєр, і це священники Господа. І приходив Самуїл. Та й не батько того, що вони людяки, каже, ходили, а батько, що вони влачені священники Господа. А я що кажу, каже? Знаєте, дуже важливо той дітей маленький, щоб було, не засловить служителі. Я думаю, що вас того немає. Що це так положило на себе? Я думаю, що він цього вільний. Я вас нікого не слушаю, не пронизаю до якогось покоління. От ну лягло на серце, воно так і говорить, я чоловік. Знаєте, коли придумує, навіть ті спеціальні розслуговували бути в батьківських устах, посоромлені. А він каже, а я в пінці приходив, каже, ми були священниками Господа. Оті два поделками, чуєте, два герої поделками. Священниками Господа. Я думаю, ну Єлка, ну так діти ж, вони дуже нагодні люди, як діти. Але все ми потім розбрали, мабуть, мама приходила, поясняла до іми. І що про це за мені? Потім зрозуміло це дитя. Тому до нього і вдома нікого не заслопте священні. Просвітля, де мені проповідники брати. Не говорить, о, він такий. Знаєте, я вам скажу одну річ. Пам'ятаю, колись так було. І один батько, ну хто сказав, так про мене недобре відізвався, коли сина, а потім треба було сину дати раду. А раду мені міг дати. До кого треба привезти? Синочок сторон. Вибачте, лоботряга такого. Раду не можу дати. До кого привезти треба? Може, привітер щось скаже. Ну правильно. Привіт, я бачу, що я в очах своїх дитини. Нічого не знаю. Я про знаєш. Ти таке постіяв, що знаю. Пробуй сам. Дорогі мої, як можливо, дорогі мої, я дивуюся з цього батька, я дивуюся з нього. І ще один маленький момент, дорогі мої, і ви віддали дитя своє, оцього вовкні Фенеєра, віддали чи ні, на служіння, у храм, щоб його там місцями не бачити, дорогі мої. Я б вам нікому не віддав. А наскільки любили Бога живого, це наскільки, щоб віддали, і він там жив, і потім їх замінив, дорогі мої. А знаєте, про це, ми часто кажемо, на церкву. Куди? Ну, туди йти в церкву, куди жертвувати? А ти знаєш, хто ті гроші йдуть, а ти знаєш, що робиться. У вас такого цього немає років. Я знаю, я просто говорю, я приклад просто говорю. І вони так говорять, діти, знаєте, а дитина подивилася. І знаєте, кажуть, що, ах так, у нас там є хори, там, у нас є музика, церкви, оркестр. І то, знаєте, батько, знаєте, що каже? А хто я зробив, все, не підеш на репетицію, там, ховуєш, що там таке. А я кажу, слухай, це може чекати. А ти навпаки, кажи, і сунок іди. Пам'ятаєте, у нас там попали город, коли що нас попали, ми попали, ну там не будуть кучати такі. Попаємо город. З дітьми, тут ми все мали дітей, все. І попаємо город, він ще старші літні, і їхав на репетицію. Я знаю, на 6 днів вечора репетиція. А ми копаємо, вже 5 годин, а ми копаємо, і вони копають, допомагають з дружиною. Вже півсостри, а нам не їхати на велосипедах через Каховську ГЕС. Я знаю, хто ми були, 15 на репетицію. А ми копаємо, тому що дивимося, що вони будуть робити. Ну, копаємо, і ніби заболимо, що їх робимо пустити. Коли дивитися, копаються, ми собою вже той шіфтується, щось закрутиться, вже лопата не так не копається, щось таке. Кажуть, тато, мама, ну нам ж треба їхати в церкву, а копати треба ж. Треба копати. Вони, може, хай не їдуть,
А я не знаю, що саме до зіну зайшов. Ну, то так. А ну, сюди далі. Ну, дійсно, ви сьогодні по зорі поїдьте, ну, покопайте сьогодні. Ну, завтра зробите. Я діло Бозу лише, та я не встав. Все це почує добре. Давайте на велосипеді. Ти малі були поїхали другим. І нам радість, а ми добре впали, Бог благословив. А нам радість, що вони відтинялися по підборіттям, чуєте. Не було ні морських друзів, другими. А у церкві, дай Бог, там субботово, як у нас вас є, другими. Щоб діти ваші мали друзів у церкві, другими. Щоб обутко не росли, мали друзів, товаришували, добро любили. Навіть тільки коли посперечалися, колись їх помирить, другими. Але вони були нас дружинні, та від Бога живим. Другими, отак батько Йордана і мати Анна віддали Самуїла, куди? Але віддали, наблюдали, одяг приносили, міняли, дивилися, наставляли. І виріс прекрасний муж Самуїл. Брате Самуїл, стай твоє, я не буду, брате, будь ласка, не турюйтеся. Я проти, брате, будь ласка. Це є другого батька, друга. Його змирозив, те саме князь Самуїлова, той самий автор, пише. І став у цей Самуїл, він це, то поставив синів своїх за суддів для іграти. Ім'я було перворідного сина його Яїв, а друге ім'я його Арія, суддів Беєршея, Роберсаві. А самі його ми знали, не йшли його дорогою і вхилилися до зиску, і брали підкупа, і ламали закон. І зібралися ці старші. І прийшли до Самуїла, до Самуїла до брама, де сказали до нього, ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. І була та річ зла Самуїла витачати. Дорогі мої, це було ніж у серці. Піднялися діти і кажуть, старші прийшли, кажуть, Самуїлу, ти не сам має то, що тебе скажу. Кажуть, не йдуть твої сини дорогами твоїми. Підкупа був. Таборі, каже, суд викривляє, прийшла якась жила і пішла якийсь багать, подивилися, морну не бачу, та він прав, жила ідея, і суддя, все, Біблія каже, що, як сказати, скажу тобі судді, так і поступи. І та жила додому, платіші пішла, а той багач прийшов, хлопці, будь ласка, рішили питання, радіо, і все нормально. Але це було зло, просто прощати. І я думаю, а чого так сталося? Що це якісь серце, а твої сини дороги? Мало того, дорогі. Виявляється, що діти наші можуть так нас ждати, коли ми не чекали. І коли братець мені про це велику ситуацію в Ізраїлі, каже, давай нам царя. Відкинули поля суддів Ізраїля, вже повністю пішов. Як самий не лякає, що права царя там буде, позабирає до ваших дітей там. Нічого не помогло. Грім гримів, показав, що він святий, правий чоловік, нічого не подіяло. Гримів, два нещасних сина. Перевернули не тільки долю батька, а долю Ізраїля. Навіть Бог, каже, я мені хотів їм. У них Богом, але вони захотіли царя. Через що? А Бог самі не виховав. Що ви мені бачите? А я думаю, а чому? І почав шукати про це. Дивлюся, знаєте, цікаво, що все аж настається. А що стає? Каже слово Боже, що Самуїл гадав про дітей. От раніше читаю, де він глава, зручим глава просто про це Самуїл. Книги, і ніде немає, де звали жінку, де мали, як сини народилися, що він з ними робив, нема. Я ніколи так дивлюсь, тепер, що має вважає, що ніби Самуїл жив, що він сам собою, а сім'я сама собою. І знаєте, брате, це як незлобно. Потім, брате, Самуїл. Дивіться, друга ситуація, що дітей гадав на старість. Діти вже по дітей, як жрать. Ви думаєте, як він не знав, що вони робили? Я сказав, що знав. Я думаю, що добре знав. І знаєте, брате, це моє чому? Тому що батько правий за Шверсарі. Скільки до рівного кілометру? До рівного. Ну, приблизно. Отак само приблизно було від Сіла, від Сілома до Берешею, до Шверсарі. Десь у кілометрі, якщо це попрямі. А так може так. І ось дивіться, Самуїл у Рівному, а дітей відправив у Рокіт. Що значить ти знав? Бо знав, що вони біду роблять. І дорогі мої, але там ми спілкувалися.
Далі знав, але батько, чому так тебе не вийшли, як у Ілка не помогла? Знаєте, що ще, братя, дивлюся. Дивлюся, що я думаю, Боже мій, скільки саме Ілка речив. Бог співав, що буде з домом Ілки. Як заварили корчів, як поражені були жителі Вершоміса. Як мені камінь Арелієра ставив, грім Арелієру з неба на Берегівня. І як це їм мало, скільки було, і діє розказати. Тихо. Ні на всі дітя я не розказав, може, знаєте, але братя мені цікаво, що ось цей хтось тут навчив. А вулиця навчила. Батько не навчив. Ну, зайняте, я ще от можна одну хвилину. Знаєте, в нашому краї трошки, скажімо, чесно. Зараз задумаємося. Батько сказав, що можна сьогодні аж до терапії. Всі чули? Каже, має право? Все. Ну, слухайте вашого пасу. Я не винен. Пасу дозволив. Це я скажу вам, дорогі мої, не дивіться, хлопці, послухайте. Може, ваша дума, може, я розумію, вибачте, але я не можу швидко. Ну, дорогі мої, скажу вам, що батько мені просить вам сказати, але він не встиг розказати. Ту вулиця розказала. Вулиця навчила її. Тож не бачите навчив хабарі брати? Ту вулиця навчила. Немає нас. Вулиця навчила. А батько мені говорить, скільки розказати, це чи фантастика. Це не бачите, це колоді друг. Благодаті Божої, а не самою. Далі, брать, написано, що мене обходив міста. Обходив Галгал, обходив Масівку. І обходив Обходив за міста написано. І знаєте, що без цього мені цікаво, так? Від вихіллю обходив, дякую. Дорогі мої, ось, ну, знизу синів цих двох, не знаєте. Ну, візьми за руки, ну, пройди з ними раз, іди посуди поки, а вони хай розпляють. Знаєте, скажу вам щиро, що не раз, дорогі мої, церковна рада, вже час ночі, дві години, є такі церкви люди спеціальні, знаєте. Де його прийдеться похорони, не знаєш, як побачити, не забуває, як побачити. Це та душа прожила, ніяких проблем у церкві. Тобто, прозвати, ну, не взяти, ну, як би сказати. Тобто, ну, вийти, ну, це, не, ти не знаєш, ну, так, тихо, наскільки прекрасна душа. А я такі душі, що, знаєш, і туди йдів праведні, і на них там дорогу правну кину. І так, як ти душа за ночі, а діти з собою, пам'ятаю, не раз, вийти з церковної ради, голова така, знаєте, ти так думаєш, дивися, а діти мені, так, на лавках позасинали, так, на лавочках. Скрутили голову, поскручувалися, розбуді і кажуть. Пам'ятаю, колись в одній сім'ї була біда. Скільки то сказало? Ваші браті більше такого. Тож, пам'ятаю, пішов мирить там. Довго там була історія, ледь там все чуть-чуть наживилося. А вони, здух машині, а куди їм дівати? Я відкриваю двері, вони поговорили репо, прокидалися. Як ми так закривали машину, щоб на нас ніхто не заліз, а двері мої новодічки забули закрити, я відкриваю мені, як дірки, ми були закриті, а вони так спокійно спали, от тими. Але знаєте, що вони так дорого, дорогі мої? Що вони були зі мною? Вони були з вулицею, а вони були зі мною. Знаєте що? І вони би проїхали в ефір зайти, як нас до неба. А він тепер Галгалку кажу, там брався Єрихон, та переходили Єродан. А Масіки, синочки, щоб ви знали, Масіки, зібралися з Ізраїль, бо мені біди наробили. А ми тут зібралися, і скільки душ, скільки тисяч воїнів поляло до Гідові, Ніамінови, нещасні. Розказав би, може, Руданку, то поляри потягнулися. Нема, не брав з собою. А на старі додав про синів, а вони вже ніяк. Поставили далеко суддями, і там, знаєте, браття Хасима, що я буду сказати, розумієте? Скільки, я не чую, батько, я теж чую, щось вдалося, щось мені, розумієте? Але скажімо, у нас є стороні, ми трошки бідніше живемо, чим ви. Знаєте, у нас церкви якось нема такого, щоб їздили десь на заробітки, нема такого. Живемо, Бог дає, як вже живемо. Але знаєте, для нас найбільше радість, вам щиро сказав, сидіть наші всі зібрати. І для мене це найдовше, зрозумієте. Ви скажете, ну а я ж там, а їм би ж допомогти, знаю, але знає і Господь, скажімо. І Господь знає, що я допомогти. Пам'ятаю, зробилися не цей колись, з дружиною так зробилися. Ну що їм дати? Ну як допомогти? Кому розказав, треба якесь житло. Пам'ятаю, приходять на вас дрібно, що не суд.
Іде так на зібрання, бо ми дружини підходить, каже Господь, а каже те, що ти каже, думаєш. Каже, що я сам знаю. Повний, каже, що. І веде я подати. Не переживай. Я хотів би додому сідати, що ж Господь це сказав, що таке я не задумав. Я на день буду розказувати, що мову я не знаю. Я це проходить чарно думаю, і там устройство, там устройство, там у мене збору, а це саме. А служінні, другі, а Бог. Оте, шукає, що перше шукає, каже? Що шукає перше? Царство Боже, і що? І правду його, а вже не що? Вам доводиться, розумієте? Я вас повністю, просто нас шукає, тому що нам дуже важко, ми боремося за кожне звернення до країни. Тому що в нашому країні робиться дуже мало віруючих. І кожна душа вона душі це знає, розумієте? Знає, скільки ситуацій було різних. Скільки було боротьби, і Бог мені, і Бог мого слові про це. То дорогі мої, йдемо до кінця нашого зібрання. Я від всіх хочу розказати вам одну історію своєго життя. Ну, дивіться. Я сам, якщо так взяти, прямо так, ну, брутально мені так хочеться сказати, то я сильний студент. Мій дід був просвітером, 30 років був просвітером, в Тернинській області, в Володимирецькому районі, в одному великому селі, в лісце. Мій батько 14 років прийняв один речення, це було 43 рік, якраз брату вас пройшов на зібрання, може, хто знає, рік. І Господь Христу Духом Святим прийняв один речення, але також тільки було життя. Потім служба в армії, потім Господь чекає рідчих країв, бо було не просто там. І в лісі Господів не розумів, хто і як нападав. Потім він поїхав на Донбас, потім поїхав на Херсонщину і забув Господа. Забув, вона розповіла. І всі невіруючі сім'ї знайшов він мою маму, свою дружину, і там народився я. Херсонщина, степи процесами. Я сказав, я раз бачив, не хороніть дітей ваше. Можливо, щось не вдалося, хочу вас ободрити. Можливо, щось у вас не вдалося. Не завдяки в мене на цьому дому вдалося. Але, дорогі мої, ну щось не вдалося, хочу вас ободрити трошки. І пам'ятаю, я раз бачив батька, він і співає, буває, співає пісні, грає, співає пісні. І побачить ритма. А я завжди думаю, таких пісень не чув мені по телебаченню, ані в клубі нашому. То тато, а по що за пісня? А, скажіться. Я був один чоловік такий хороший, який розділив нас стали. Я коли я тут знаю, думаю, молодий Бог, я б їх розтягнув, попадись вони мені, знаєте, по-дитячому. Як жалко мені було того чоловіка, якого Господа, якого я не знав. А потім, я знаєте, знаю дві сторони, знаю, як було на Рівниччині у сім'ї батька, у сім'ї діда. І знаю, як батько мій жив у Господі. Я так не можу, я дуже поважаю його, тим не менше рівня, я дуже поважаю його, цього вже немає. Я так трошки говорю, може, про простіть, ну так, так називаю. І знаєте, там батько мій мучиться душою своєю, получає обдавіє, получає медалі від держави. Таковиця Щербицькому, ви пам'ятаєте, які були люди у нас великі на Україні. Готували його на герої соціалістичної праці. От. І знаєте, ніби так все йшло життя, я такий був радий, я бачу, що буде добачення, бачу, ордена бачу, вручають. І я такий там теж герой там росту. Але знаєте, а там на Рівниччині, в далекому селі, в Володимирецькому районі, колись мені батьки, брати і сестри кажуть, до мого дідусі кажуть, бачите, ми вже не будемо за Віктора молитися, мабуть, він вже не вернеться. 30 років. 30 років на Херсонщині. Тоді страшний степан. Там він мене задовільні вітри. І кажуть мені, бачите, ми вже не будемо за нашого Віктора молитися. Дідусь мені як не заплакав, каже, ну що, кажіть, ну, ви як син, як є брати, як сестри. А то мій син певно скаже, як його забуду? Як можу його забути? Мовити дідусь далі, батьки, дідусь не мовити. Але для його на Херсонщині у нас своє життя. І що ви думаєте? От вона їдуть моє. Трошки дядь, ну і дякую, що підняли. Батько і брати і сестри, їдуть на молитву десь. От я там на мамі приходить сука і каже, діти мої, за чим оставили молитви свої? І в цьому коловратку завізували угнал, я вам прощу. І що вмісті прославити Господа.
батько не знає, я не знаю, ми нічого не знаємо. Собі живемо, а ти починається, знаєте, як батько розкинув пішов на перекордом на головного комуніста області, який всіх прилюдно сказав, що вони трошки приписки роблять, там, ну, таке все. От, ну там пішла на нього велика репресія, і мій батько вирішив трошки вона, щоб позатихла, поїхав на Рівненщину, до батька свого, до мого дідусі, відпочити трошки. Ну, каже, сів поїзд, ліг на другу поличку, і заснув собі, їду в воздух, одягнув. Каже, їду заснув. Я це нікому не забуду. Каже, знаєш, ти смак? Каже, їду, якийсь сон. От до мене в душу мою, кажу таке, дорогі не проникає, таке щось дороге, таке ніжне, що я каже, я не можу розуміти, ну де я зайчу, що чесниться мені, ну, що таке дорогі, ну де ж воно взялося? Кажу, коли послухався, а коли купа їхала, я тоді може, старше, може, не знаєте, краще, їхала молодь, як мене назвали, із сезону, ну, з наших країн там. У кого у нас підбив на скрилоті соло, ну там рідні роботи. Ідуть вони ж їдуть. І хтось може це з Рокитного був, я не знаю, може хтось їхав з Рокитного. І знаєте, і включили мікрофон, і співали пісні. Там така сюда, і співали християнські пісні. Батько їх знав, негарно співав. І каже, чуй, каже, таке рідне, каже, і не зрозумів. Там на подушці, в тому поїзді, на другій полку. Мій батько кається перед Богом. Каже, приїхав додому, до дідусі, каже, став на дорозі, а дідусі мій батько не як. Ну, дідусі мій, каже, хворобу говорить. І я каже, дідусі мій потім розказує, я не знаю, що прийти. Я просто з'єдную дві речі, дві сім'ї, дорогі мої, Єлдана і Самуїла, з'єдную, щоб була позитне прекрасно. І каже, дідусі мій, каже, хворобу, доглядається. Хто на мене дивить, відчуває, оглядається? Дивися, стоїть дідус, синок, старший, стоїть на дорозі. Каже, ви мені гості, каже, я діду гляну на нього. Я кажу, розумію, що вже щось відбулося. Щось таке кардинальне, щось. Каже, 30 років, вони вже щось сталося. Згоду мій батько, до свого батька. Каже, батько, прости. Заранення твоєї Боги, старий Богу. І що ви зібрані? Ну, я не маю довго, там зіною своє, там потім шукає я, шукає з моєю мама, дорогу. І так я виріс на Херсонщині, браті, сестрі. От так, що з там робимо, що можна. То, дорогі мої, знаєте, одне, браті, сестрі мої, є таке єднання, Рівненщина і Херсонщина, дорогі мої. Я в кінці просто скажу вам, дорогі мої батьки, можливо, щось не вдалося. Поховий третій кроку, ви навіть не знаєте, що Бог вам робив. Помолив вам цього дідусі і рідні. Навіть не знаєте, що там тільки робилося в нашому домі. Де воно, що де звалювало, де то зробилося, а то Бог. Кликав до покаяння. Сьогодні звучав вірші, не хороніть дітей ваших заранів. Ті колосочки, кожен вбирайте. Вступайте в боротьбу. Бачите, що син запитав, що просить. На молитву, після молитви, дорогі мої. Сином вертайся, але краще не допускати цього, дорогі мої. З дітьми, браття, батьки, дітьми, душа в душу. Ви навіть не знаєте, скільки буває, до мене приходять молодь, я розповідаю, що я думаю, тут і батько про це не знає. Це можна багато було розказати, не треба діду прихідати. Це можна було рівень батька, легко рішається. Але чому це батько не йде? Батько прийшов, батько все там нагримав, раз-два, згадав до дяву на дивані, все кончилося виховання, дорогі. А тут дитя страждає. Загадайте в душу дитя. Загадайте, скільки воно страждає. Спитайте них, як воно живе. Я не піду щоденник. Спитайте, чого воно молилося, чого воно сподівалося в Духа Святого. Спитайте мене, ти чого, чи ночі ховаєш? Поговоріть між собою. Бог вийде на поміч. Не допускайте, що я постановив, що старість пригадав, а вони кілька діти БСР. На що ви робите? Ну надо мені, куди вже? Як у Єлкана. Тягніть своїх дітей, ви діти, дорогі мої, любіть їх. За собою тягайте, де ж ви їдете? Я ніколи, знаєте, мені діти ніколи не мішали. Я ніколи з чим похвалююсь просто, як сумовно, Господі. Які ти свій брав, де ж він міг? Де яка будівництво нормалізму, нам скільки ми построїли? Де яка воєнорганізація? І що й кого тільки міг, я родів не брав, тут ваше одне було. А тих маленьких тягнув за собою, дорогі мені, ми його розставили, дорогі мені. І вони розуміли, що батько, правда, Господи, Господи, я так не дію, що не так думаю. Дорогі мені, зацікавлюсь, подумайте, яка допоможе нам, яка вас любить, Господь. Помогла. Так, допоможе.
Катерина Лу. Давайте, ви знаєте, де ці. Я вас дуже прошу, народ, якщо буде молитися вже до всіх помолитися, і не буде вже, вже на кого молитися, бо я думаю, що це було помолитися, не знаємо за кого. Помолитися за те смачно, добре? Як там Господь свої подивіться. Дивіться, це години. Касарина Луку, ми так з молоді вирішили зробити просто таку невеличку
рамку з фотографією нашої молоді, нашої медійної школи, нашої церкви. Просто, щоб вам на згадку, ми не знаємо, чи будемо ще коли-небудь у вас, тому що це ми вперше і дуже далека дорога. От. Але хотілося б, щоб навіть коли ви забудете, що ми до вас приїжджали, і забудете, що про нас можна також помолити, що ви глянули на нас. Що кожної людини, знаєте, це, як говорили, це ті люди, які не мали бути спасенними, але Господь їх рятував. Кожного своя історія дуже складна, але ми дякуємо Богу, що ми спасені. Павло казав, Русь, багато писати втомительно. Каже, лучше прийду, каже, і лицо в лицо, правда? То ви лучше, чим на фотографії дивіться, ще сплануйте, да буде краще. Добре. За це собрання, за Боже благословення, ми прославимо нашого Бога. Слава Богу! Слава Богу! Для місцевої церкви сьогодні служіння, все завтра, неділя, День Господній. На 10-ту годину приходьте, щоб нам разом поставляти ім'я Боже. Якщо до нашої церкви є нужди і привіти, можна сказати. Від Новопольської церкви приміщення дай. Приймаємо. Я також хочу подякувати Бога за милість Його, Бог. Господи, хто і погоду нас прошли до тих сестері, подякувати їм, які участвували по гранаторі матері. Я щиро вам всім дякую і хочу прославити Бога за це. Хай во всьому ім'я Господнє буде прославлено. Ми ще, дорогі брати і сестри, помолимось за цей молодий виноградник. Вони таку дорогу проїхали за пастира, який так від душі проповідував і те, що нам потрібне. Хай їх Бог надалі благословить їхній праці, збереже в дорозі. Дорога нелегка, дорога далека, ще плюс по наших дорогах. Добре, що вони дивноти велику силу їх дороги і знають правильно, як співати. Помогли, щоб і надалі Бог беріг. І співали для слави Господньої, і разом з братом подякуємо, щоб у цьому ім'я Боже прославитися. Піднімаємося.